Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми у Кропивницькому відзначили просвітницькою вуличною акцією та низкою тематичних івентів. Організатор – бібліотека Чижевського у партнерстві із кількома громадськими та волонтерськими організаціями. У книгозбірні кажуть, наразі для України проблема торгівлі людьми зазвучала по-новому. Все через повномасштабну російську агресію, внаслідок якої люди змушені покидати свої домівки і втрачають соціальні зв'язки. Тому й стають вразливими до низки ризиків, зокрема й пов'язаних із торгівлею людьми. Утім, наголошують організатори акції, в Кропивницькому обізнаність населення на досить високому рівні. Це показало експрес-опитування, яке провели бібліотекарі. Так, люди не просто розуміють, що собою представляє злочин торгівля людьми, але знають, куди звертатися в разі необхідності та які безпекові гарантії надає жертвам цього злочину держава. А для студентів Донецького університету внутрішніх справ бібліотекарі провели інформаційно-тренінгову сесію «Розумій та протидій». Також майбутні поліцейські переглянули документальний фільм «Життя на продаж», після чого учасники створили плакат «Людина – не товар». Ще цього дня організатори роздали перехожим багато буклетів та брошур із корисними порадами.